До тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може це і не дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі. Лише могили з місця ані руш, оскільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Кобзарю мій, поете мій високий, а як же ти поезії писав?
Я не писав, я плакав і сміявся, благословляв, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав. Для того, щоб кожен з нас пізнав Україну, нам потрібен саме Кобзар. Магія Шевченкового слова незбагненна. Його сила є могутньою, глибинною і надзвичайно актуальною і в наш час. На сцені Ліза Влах. Пісня «Відкриваю Кобзар». Відкриваю Кобзар і душею радію, кожне слово твоє оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій Кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину Кобзар, ту священну книгу, і молюся, і вір у пророчі слова. Відкриваю Кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і кали оживає надія.